А я думаю, ну я знаю, поки що кажу, що думаю. А він просто хоче купити своє населення. Оцей бидло совок, який готовий свою власну незалежність, свій гонор, своє, свою самоповагу, свою енергетичну самодостатність проміняти на дешевий російський газ. Він буде купляти ось це населення. і недарма вже проскакнула ось ця цитата про 12,9%. Я не знаю, чи ви десь бачили це в інтернеті. Уже ж з'явилися ці цитати: що, мовляв, у разі непідписання нового контракту про транзит російського газу. Вартість блакитного палива може зрости до 12,9 гривень за кубометр. Лякають нас і навіть не нас, а своїх отих ненормальних, недумкуватих виборців, для яких сніження тарифів – це саме головне, що Вовочка і має зробити. Ну ось Вовочка і зробить. За рахунок дешевого газу вони своєму власному населенню, не, не населенню, населенню втюхають казочку про не підвищення тарифів на комунальні послуги, або навіть навіть і зменшення. І тоді така якась Єлизавета Петровна, якась така стара, не кажу хто, яка голосувала за оце все. От якщо її запитати, Єлизавета Петровна. А чи погодилися би ви, взамін за непідняття тарифів чи навіть зниження, от піти в повну залежність до Путіна, повністю в свою власну країну, де ви, Єлизавета Петровна, колись здохнете і вас там зариють? Чи готові ви, от, власне, проміняти свою країну на Газпром? Якщо ми в силі братнього народу будемо брати дешевий руський газ, так це ж взагалі прекрасно. І тут виходимо на ситуацію, що Путін подарує. Путін подарує Зеленському прекрасну ідею. Перше, скидка на газ, а це значить, Зеленський зможе задовольнити оці от вимоги свого тих Єлізавт Петров. З другого боку, він отримає плюс до рейтингу, тому що вони прекрасно розуміють, зелена кулька здувається. Зеленський падає в Україні. І коли як не зараз можна сучити йому. Дешевий російський газ та ще й з корумпованою складовою маржі для всього зеленого істеблішменту, щоб він в такий спосіб собі трошки повернув хороший рейтинг. І тут, бачите, вони зараз вилізуть і будуть розказувати цифри про транзит російського газу, про великі прибутки. Кілька цифр я вам вже можу навіть показати. 87 мільярдів кубів ми прокачали через Україну в Європу Російського газу. Це нам принесло більше як 2,5 мільярди доларів. І вони скажуть, що це ж взагалі більше як 2% відсотки. скільки там та 2 відсотки всього ВВП, все прекрасно. Гроші, гроші, гроші. Цифри і уявляєте ситуацію, коли ці цифри вам прив'язують, розуміючи, що дешевий газ це пастка, це є повна енергетична залежність від Росії. Це фактично втрата державного суверенітету. Через лежання в тому русському мірі, в якому ми з 15-го року, 14-го так важко виходимо. А тепер оці всі цифри, вони вам прив'яжуть, знаєте, до чого? До такого, до такого поняття, як завершити війну. Я дуже боюся про те, що власне, за те, що вся історія з поверненням до російського газу, від якого ми так тяжко відходили ті 5 років, це є історія повернення України в російську. Arrasou o câmero.